Над Миколаївщиною цієї ночі силами та засобами протиповітряної оборони знищено 10 ударних безпілотників. Повідомили обласній військовій адміністрації. Загалом уночі українська ППО знешкодила 24 дрони у межах Одеської, Миколаївської та Кіровоградської областей. Усього росіяни запустили 29 БПЛА вже вранці, близько сьомої години. Ворог завдав артилерійських обстрілів біля населеного пункту Куцурубської громади. Наслідки уточнюються. Додали Вова.